Доброго вечора, в ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук, на жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Позачергова сесія в обласній раді відбудеться цієї суботи, 5 жовтня о 12-й годині. Музичний керівник Ігор Сухорук вже 10 років навчає музики дітей у Литичівському дитячому садочку. На чемпіонаті з кульової стрільби 13-річна Софія Боднар виконала норматив майстра України. Позачергова сесія в обласній раді відбудеться цієї суботи, 5 жовтня о 12-й годині. Про це повідомила перша заступниця голови обласної ради Неоніла Андрійчук. Сьогодні 18 представників різних громадських організацій, благодійних фондів та волонтерів зібрались в обласній раді, а згодом і в міській з вимогою скликати позачергові сесії обох рад негайно, аби підтримати звернення до президента України Володимира Зеленського стосовно недопущення втілення формули Штайнмаєра. Серед них – громадського об'єднання учасників та інвалідів бойових дій, Подільська Січ, Ветеранське братерство, Спілка інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини, Справа громад, Благодійного фонду «Подих надії нації» та Національний корпус Хмельниччини. Як усе відбувалося, бачила Анастасія Збродова. Керівник штабу Національного корпусу Хмельницької області Єгор Денісов пояснює, що донині в обласній раді не визначилися, коли саме скликатимуть позачергову сесію. Сьогодні ми отримали тільки лист про те, що вона, ймовірно, буде збиратись. Коли дата, нічого немає чіткого визначення, ні дати, ні хто буде, чи буде вона взагалі того, що, так як говорять, потрібно 43 депутати, прийде просто 42 депутати і буде знов перенесення позачергової сесії. Зараз така ситуація. Коли ми не маємо права просто відстрочувати зібрання і приймати такі рішення, які стосуються безпосередньо державних інтересів, приймати рішення вже негайно. Перша заступниця голови обласної ради Неоніла Андрійчук пояснює активістам, не обрали точну дату проведення позачергової сесії, бо обирають день, коли може зібратися максимальна кількість депутатів. Тому ми маємо з'ясувати, в який день буде найбільша кількість депутатів, які зможуть під'їхати сюди. Дуже багато сьогодні їх у відрядження, і сьогодні вони не можуть бути присутніми на сесії. Буде опрацьована вся інформація, і тільки ми будемо бачити, що кворум вимальовується, буде скликана сесія. Сесія буде на наступному тижні. Так не менше, деякі області вже визначені зразу в перший день. В нас двоє суток після звернення відповіді не було, відповідь вже прийшла от зараз. Це смішно, це екстрена ситуація в країні, дійсно. І може ви так то не розумієте, ми хто були в бойових діях, ми це розуміємо як ніхто. Ви бачите, ми бачимо це чому. Наші вбиті, розвалені ті міста, ми це бачимо своїми очима, до чого воно приводить. І оце затягування часу, воно приведе дуже до поганих наслідків. За годину представники обласної ради телефоном узгодили з депутатами день проведення позачергової сесії на суботу 5 жовтня. Я думаю, що завтра ми зможемо прийняти рішення. Дай Бог. Я просто сподіваюся, що по тих даних, які в мене є, що завтра депутати з'їдуть. Та кількість, яка необхідна буде для прийняття рішення. Далі активісти пішли до міської ради, там з ними спілкувався міський голова Олександр Семчишин. Завтра на 12-ту вже має бути скликана... І що, вони зберуть 45 депутатів? 43. Робити так, щоб перший вистріл, він завжди був 100%. Щоб їх було з 84 80, і щоб було 80 голосів. От тоді це нормально, і тоді це за Україну. Я вважаю, що в цьому випадку я маю зробити правильно. Я до кінця робочого дня сьогодні вам відповідь дам, чи в понеділок. Ну, я точно не буду в суботу-неділю, да? Бо я коли почув, що ви хочете на завтра, я відразу своїм дав доручення юристам подивитися, чи вона хоч законна, та сесія буде вихідний день. Вони ще зараз дивляться. За словами міського голови Хмельницького, у міській раді чергова сесія запланована на 9 жовтня о 10-й годині. На ній планується розглянути питання звернення до президента стосовно формули Штайнмаєра. Як каже голова обласної спілки інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини Володимир Шрубковський, у міській раді питання проведення позачергової сесії залишається відкритим. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
22 з 33 депутатів Славутської міської ради зібрались сьогодні на позачерговій сесії щодо ситуації, яка склалась навколо формули Штайнмаєра. Про це журналістам Суспільного повідомив Славутський міський голова Василь Сидор. За його словами, позачергову сесію ініціювали депутати та місцеві активісти. На сесії схвалили звернення до президента України Володимира Зеленського, Верховної ради та Кабміну. Зокрема, у зверненні депутати заперечують проти формули Штайнмаєра та вимагають від президента України припинити практику прийняття доленосних для держави рішень без урахування думки суспільства, а депутатів заблокувати дії щодо ухвалення нової редакції закону України про особливий статус Донбасу та проведення місцевих виборів на тимчасово окупованих територіях в окремих районах Донецької та Луганської областей. 20 представників державного підприємства «Дослідне господарство Проскурівка» Миронівського інституту пшениці імені Василя Ремесла Національної академії аграрних наук України сьогодні приїхали в Хмельницький на судове засідання господарського суду області у якості сторони відповідача у справі позову на Проскурівку товариства з обмеженою відповідальністю аграрна компанія «Самобранка». Нагадаю, ТОВ позивається стосовно боргів. Працівники Проскурівки кажуть, жодних боргів підприємство немає. Перед судом Новим засіданням вони влаштували мітинг з вимогою скасувати неіснуючі борги. Про таку фірму, як «Самобранка», ми почули перший раз, коли нам пред'явили це в суді, оцей борг. І зараз хочуть стягнути з вас ті кошти. Теперішній директор Проскурівки Євгеній Добрянський каже, чекають рішення суду на користь їхнього дослідного підприємства. Законного рішення. Сьогодні ми хочемо почути правомірне законне рішення по поводу державного підприємства. Надія Кнець, голова профспілки захисту підприємства області, каже, працівники дослідного господарства «Проскурівка» звернулись до неї з проханням допомогти захистити підприємство. Попередній директор заключив незаконний договір з тою фірмою. Передали їм ще в позаминулому році на зберігання 5 тисяч тонн зерна. Ні грошей немає, ні зерна немає. Ми ще з'їли. 5 тисяч тонн зерна. От. Потім бачать, що нічого не можуть з цими підприємствами діяти. Землю закупити не можуть, бо це державна земля. Значить, наклали арешт на врожай і приїхали влітку збирати замість власників, почали збирати, хотіли збирати врожай. Люди піднялися, стали просто стіною, лягли на землю, поклали трактори, поперек дороги не пустили їх, визвали поліцію, відстояли. Але після цього «Самобранка» подає їх на суд про накладення арешту. Після судового засідання суддя Валентина Кочергіна винесла рішення перенести засідання на 2 тижні. Адвокати товариства з обмеженою відповідальністю аграрна компанія «Самобранка» від коментарів утрималися. Адвокат Проскурівки Олександр Кримчак повідомив, подали клопотання до суду про зупинення провадження у зв'язку з відкритим кримінальним провадженням за статтею 358 «Підробка документів». Зі сторони позивача постійно подаються нові клопотання, з'ясовуються нові обставини справи. Нами буде готуватися також додатково матеріали до суду, оскільки були подані додаткові клопотання. І будемо дивитися далі по розвитку справи, як буде відбуватися в подальшому судовому засіданні. Важко травмував 63-річного пенсіонера водій за кермом автомобіля ВАЗ-2107 у Хмельницькому на пішохідному переході. Про це розповіла інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Катерина Шуприган. За її словами, за кермом авто був 62-річний хмельничанин. В вулиці пана Самирного в області. В центрі сталося ДТП, в якій важко травмувався 63-річний пенсіонер. Чоловік в районі обласного ліцею переходив дорогу по пішохідному переходу, і в цей момент на нього скоїв наїзд автомобіль ВАЗ-2107, за кермом якого перебував теж пенсіонер, 62-річний місцевий житель. У результаті ДТП потерпілий отримав тілесні ушкодження у вигляді численних переломів верхніх і нижніх кінцівок. За словами Катерини Шуприган, травмованого доправили до реанімаційного відділення Хмельницької міської лікарні. Відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального карного кодексу України «Порушення безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами», додає жінка.
Поліція розслідує травмування потягом 20-річного мешканця Білогір'я. Про це розповіла інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Катерина Шуприган. За її словами, правоохоронці порушили кримінальне провадження за частиною 1 статті 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту». Селище Білогір'я на перегоні Шепетівка-Суховоля локомотив скоїв наїзд на 20-річного місцевого жителя. За попередньою інформацією, молодий чоловік сидів на коліях і не реагував на сигнали локомотива. У результаті наїзду потерпілий отримав численні травми та переломи і був госпіталізований до хірургічного відділення Білогірської центральної районної лікарні. Там, власне, його прооперували, і наразі лікарі оцінюють стан молодого чоловіка як важкий. За словами Катерини Шуприган, слідство триває. Відкриття виставки плакатів, де фігурують персони діячів культури 50-60-х років минулого століття, відбулося сьогодні в Хмельницькому. Це проєкт львівської художниці Богдани Давидюк в рамках 3-го літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум», що стартував сьогодні у Хмельницькому. Виставка «Постаті культури» стала першим заходом на неформальному відкритті самого фестивалю. Плакат для мене був таким оптимальним варіантом, коли можна працювати як образом, так і власне словом. Коли я починаю говорити про цю тему діячів культури, власне, хто вони є, тобто що це є за люди, чому вони є важливими, і як власне вони перетнулися там з Єжи Гідройцем, як вони власне перетнулися середовищем часопису «Культура», і що вони власне, чому вони є власне важливими зараз в сучасному контексті. Задля проєкту Богдана Давидюк опрацювала чимало джерел інформації, серед яких листування Єжи Гідройця з трьома діячами культури. Листи там датовані 50-ми, 60-ми, якимись роками, але коли ти вибираєш там якісь конкретні якісь фрази, які передають емоцію спілкування, розумієш, що це все дуже актуально. Тобто це не є якась там зашкарубла історія. Це є дуже актуальна якась річ, бо саме як будувалася їхня комунікація, ну це є таким прикладом дуже такої зрілої, дуже такої інтелігентної і освіченої комунікації представників двох культур, ну польської, української. І це є, ну, дуже таким класним зразком, власне, як може відбуватися, як відбувається це спілкування, не заходячи на чужі межі. Виставка діятиме в рамках фестивалю «Транслаторіум», який триватиме до 6 жовтня. Суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Нагадаю, це єдиний в Україні фестиваль, присвячений художньому перекладу та приурочений до Міжнародного дня перекладача, каже директорка фестивалю Тетяна Родіонова. Музичний керівник Ігор Сухорук вже 10 років навчає музики дітей у Летичівському дитячому садочку. Напередодні професійного свята наша кореспондентка поспілкувалась з педагогом та його вихованцями. Далі Тетяна Ворожцова. Це Ігор Сухорук, музичний керівник Летичівського центру розвитку дитини «Калиненька». Допоки його вихованці сплять, він готується до уроку. Можемо проводити співбесіди на рахунок музичного відтворення і сприйняття дітей, як вони бачаться в своєму дитячому світі. На заняття прийшла група післяденного сну. Спочатку, каже вихователь, невелика розминка, щоб остаточно їх розбудити. Вітання під акомпанемент, а далі урок. Каже, за освітою скрипаль, педагогом стати не мріяв, хотів займатися музикою. До дитячого садочку на роботу прийшов за пропозицією колеги і тут знайшов себе. З дітьми Ігор Сухорук працює вже понад 10 років. Працює з різними віковими категоріями – від ясельної групи і до самих старших. Їм подобається те, що я роблю, і вони повторюють. Мені подобається, що вони повторюють за мною, і подобається сам процес дошкільної освіти музичної. До кожної дитини потрібен індивідуальний підхід, розповідає Ігор Сухорук. Я перетворююся на їхнього сверстника і стараюся робити те, що для них сприятливо, що для них подобається, чим вони хочуть займатися. Ти задаєш ноту чи тональність, і вони відчувають цю тональність. Приємне, що діти в такому малому віці можуть відтворити те, що я би сказав деяким дорослим в процесі довшому набагато не вдається зробити, без певних зусиль.
Наталя Михайлівна Патик працює в садочку вихователем. Її донька займалась в групі у Ігоря Сухорука. Вона каже, я пам'ятаю, як ми тренувалися до Нового року, як Ігор Юрійович грав, нам нагадує пісні, можливо, я вже їх забула. А вона мені розказує, тому що я не можу їх всі пам'ятати, які вона вчила, але вона пам'ятає, часто заходить іноді до мене на роботу, якщо вона його зустрічає, вона весь час рада його бачити. Музичні заняття для неї – це одне з яскравих спогадів з дитячого садка. Дійсно, людина творча, здібна. Він гарно грає на скрипці та на піаніно. Він в душі філософ. Такий цікавий, з ним цікаво спілкуватися, і заняття, які він проводить з дітьми, і свята теж цікаві, неповторні, кожен раз інші. Він постійно призадумує, постійно організовує такі заходи в нашому дитячому садку. Всі його люблять, люблять діти, люблять батьки. І ми, колеги, теж любимо, поважаємо і цінуємо, що в нас працює така людина, як Ігор. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Свій голос за кращу фотороботу у номінації «Приз глядацьких симпатій» можна віддати до 12 жовтня. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, саме до того часу у музеї-студії фотомистецтва діятиме 15-та ювілейна фотовиставка робіт «Хмельницький крізь об'єктив». На ній представлені 52 світлини 33 авторів. 17 жовтня на відкритті наступної фотовиставки ми оголосимо ще одну номінацію конкурсу – це приз глядацьких симпатій. Кожен відвідувач нашого музею зможе на протязі експонування виставки проголосувати за автора, який йому сподобається. І вже 17 числа на відкритті наступної фотовиставки автор, який набрав найбільше голосів, отримає цінний подарунок, ну і кубок глядацьких симпатій. Нагадаю, 15-та ювілейна виставка фоторобіт у рамках конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» почала діяти з 26 вересня у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Тоді обрали переможців у трьох номінаціях та на кубок міського голови. 10 медалей здобули хмельничани на чемпіонаті України серед дорослих з кульової стрільби пам'яті Анатолія Кукси, який відбувався у Львові. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, спортсмени вибороли 4 золотих, 4 срібних та 2 бронзові медалі. Всього на чемпіонаті з кульової стрільби було представлено 300 учасників. Петро Бардецький додає, на цих змаганнях 13-річна Софія Боднар виконала норматив майстра спорту України. Софія Боднар – наймолодша спортсменка у Хмельницькій області, яка виконала норматив майстра спорту України, каже голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. Боднар Софія – кандидат майстра спорту, член збірної команди України, чемпіонка України неодноразово серед дівчат, юніорок, виконала вперше норматив майстра спорту. Це буде в нас наймолодший майстер спорту за всю історію Хмельницької області. На чемпіонаті України пам'яті Анатолія Кукси Софія виконала ті вправи, що і дорослі спортсмени. Це дві вправи ГП-12, 30 пострілів повільний біг, мішень з'являється в вікні пробігу на 5 секунд, а також швидкий біг, це дається на постріл 2,5 секунди. Крім цього, було вправи ГП-11А, 40 пострілів змішаного бігу, тобто 20 повільний, 20 швидкий, тільки в довільній послідовності. Сьогодні перша тренування спортсменки після чемпіонату з кульової стрільби. Софія Боднар каже, чітко пам'ятає цей момент, коли дізналася, що виконала норматив майстра спорту. Мій результат був по ГП-12 – 545 очок. Це якраз норматив майстра спорту. Спочатку я не обратила увагу, а потім мені прийшла і сказала Савельєва, що я виповнила майстра спорту, і я була дуже рада. Було багато емоцій, я і плакала від щастя, і сміялася, і не можу передати навіть зараз. Софія почала стріляти ще з 5 років, але прийшла на секцію з кульової стрільби 3 роки тому. Папа тільки ходить на охоту, я разом з ним ходжу туди теж. А так то я вирішила сюди записатися. Юна чемпіонка України кається від спорту, допомагає бути у формі і зосередженою. Тут потрібно бути спокійною, рівноваженою і має голова роботи комп'ютер. Того мені це подобається. Наступне змагання з кульової стрільби відбудеться 8 жовтня. Це Кубок України з олімпійських вправ у Львові.
Андрій Гімений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. На все добре.